Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана де Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. Не завжди анонси СТБ кажуть неправду. Ідентичну правду показав анонс, і дійсно Роман Васильів мутив за обома дівчатами з Надін і з Олександрою. Але дівчата його спалили, запросили на спільну зузі, щоб вияснити стосунки, та ще й записали це на відео, щоб його дескредитувати. Також з тебе в ролі і решетніка трошки натякнуло Роману, що ти використовуєш нас в піар, щоб популяризувати свою зубну пасту. Ну я думаю, а для чого людині йти на те шоу? Як не популяризувати свій товар. Але це таке. А от з приводу Романа і дівчат, то Надін дійсно образилась. Олександра все-таки сприйняла цю ситуацію легше. На захист Романа хочу сказати, що він жодній дівчині не пропонував зустрічатись, але жодну не поставив до відома, що в нього їх дві. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, правий він чи ні. Якщо ти чітко не проговорив дівчині, що ти з нею зустрічаєшся, ти маєш право мутити паралельно ще з ким? Де ця грань? Тому що Роман, по словам дівчат, дуже сильно до них залицявся і про сім'ю говорив. А любите холостяка і холостячку, підписуйтесь.